Привіт, з вами телепрограма «Афіша», яка познайомить вас із найцікавішими новинами культурного світу столиці, які вже чекають на вашу увагу. Цей кінотиждень приготував декілька цікавих кінопрем'єр. Від фантастичної історії про втечу ляльок до нереальної картини жаху «Химера» і бойовика «Рицар дня» в головних ролях з Томом Крузом і Камерон Діас. Захоплююча історія нових пригод улюблених іграшок. Тепер герої Вуді, Баз і решта опиняються в дитячому садку після того, як їхній хазяїн Енді виїжджає на навчання до коледжу. Ми почнемо нову життя, Вуді! Енді нас не бросив! Я хочу, щоб ви зі мною поіграли! Рекс? Пригоди тільки починаються. Покажемо нашим друзям, де вони будуть жити. Прошу всіх подойти сюди. Привет, я Кен. Барби. Отпадные гетры. Классные шорты. Разряд. Получилось. Пульс стабилизировался. Если мы не начнем работать с человеческой ДНК, это сделают другие. Двое вчених, Ельза та Клайв, нехтуя морально-етичними категоріями і кримінальним кодексом, синтезували ДНК людини і тварини. В результаті експерименту на світ з'явилася дівчинка, яка згодом стала справжньою жінкою-химерою. З нею у творців виявляється особливий зв'язок, що загрожує їм смертельною небезпекою. Що це було? Я хочу поговорити об этом парні. Головна героїня – самотня жінка Джун. Намагається знайти щастя в особистому житті. Але вона навряд чи чекала, чим обернеться чергове побачення з потенційним кандидатом Мілнером. Він виявився справжнім шпигуном, який захоплює її собою у досить жорстку подорож навколо світу. Якщо ти сама по собі, твої шанси вижити – от такі. Со мной – такі. Без мене – такі. Со мной, без меня. Со мной, без меня. Патроны! Арт-простір цього тижня не переповнений подіями, але ті, про які я вам сьогодні розкажу, не пропустіть, тому що вони дійсно цікаві. В галереї сучасного мистецтва «Київ Fine Art» проходить виставка відомого українського художника Юрія Соломка «Всматрювання. Раршах». Мозаїчний проєкт закликає підключити споглядальне мислення і розгледіти на поверхні полотен карт портрети, квіти і навіть капці. Четвертого червня в Національному художньому музеї України відкривається перший в історії спільний проект одного з найуспішніших митців Азії – тайванського майстра Лі Сандаля з іншим художником-українцем британського походження Майклом Мерфенком. Усім тим, хто вважає себе завзятим меломаном і досвідченим шанувальником музики, цей культурний тиждень приготував гігантський подарунок у вигляді концерту світової зірки – славетного діджея Тієсто. Двадцять 27 червня в Київський міжнародний виставковий центр приїде нове шоу голландського діджея і продюсера Тієсто. Спеціально для проведення концерту до Києва буде привезено найсучаснішу концертну техніку з Європи. На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Афіша». Гарного вам настрою та відмінного відпочинку. Бувайте!